Слава Ісусу Христу! Дорогі хресті, брати і сестри, ось минає в Україні уже 78-й тиждень великої повномасштабної війни, яку на нашу мирну українську землю приніс російський окупант. По всій лінії фронту йдуть дуже важкі бої. Наші українські військові не тільки мужньо стримують атаки ворога, але й контратакуючи, крок за кроком звільняють, навіть з великими зусиллями, нашу святу українську землю. Ворог невпинно обстрілює мирні міста і села, навмисно цілячись по житлових будинках, по закладах медицини, по торгових місцях, по тих місцях, де найбільше збираються люди. Знову є багато загиблих і поранених серед цивільного населення. На Харківщині, зокрема у Куп'янському районі, було оголошено про вимушену евакуацію усіх людей із 37 населених пунктів. Знову лється кров на Донеччині. Ми молимося за загиблих і постраждалих у Покровську. Знову невтомно, майже кожного дня, ворог обстрілює ракетами наше мужнє Запоріжжя. Знову цієї ночі у цьому місці ми маємо загиблих і поранених. Але ми сьогодні вкотре відчуваємо велику солідарність усіх українців між собою, взаємну підтримку, взаємне бажання не тільки рятувати один одного, але боротися за волю і незалежність своєї держави. І тому ми сьогодні хочемо вкотре сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. У Карпатах відбувся творчий християнський табір для дітей військовослужбовців «Арт-Арія-2023». Відпочинок організував Департамент військового капеланства Патріаршої Курії Української Греко-католицької церкви у співпраці зі Службою військового капеланства Збройних сил України, апарату Головнокомандувача Збройних сил України. Цьогоріч його учасниками стали 57 дітей військовослужбовців, полеглих воїнів і ветеранів із 12 областей України. За словами коменданта отця Ростислава Височана, мета табору – це перш за все відпочинок і реабілітація молоді. Бійці Нацгвардії проходять триденну реабілітацію в монастирі Української греко-католицької церкви на Івано-Франківщині. Це військові, які приїхали з передових позицій на Луганщині, де тримали рубежі поблизу Кремінної. Бійці отримують духовну і соціальну підтримку перед поверненням до рідних. Військовослужбовці ходять на екскурсії, зокрема, були на скелях Довбуша і катаються на конях. Також бійці займаються психологічними вправами в цивільному одязі. Це частина адаптації. Українська молодь прийшла на хресну дорогу з папою в вбранні з портретами вбитих Росією українських дітей. Подія відбулась під час Світових днів молоді в Лісабоні. На футболках зображені обличчя тих дітей, які загинули від ракетного удару, теракту чи під завалами зруйнованого будинку. Серед них Артем, який загинув у віці 1 рік і 7 місяців з Кривого Рогу. 8-річна Поліна, яка загинула в Маріуполі, і 15-річний Іван з Київської області. Патріарша фундація «Мудра справа» провела літній табір для 40 дітей з Нікополя. Благодійний літній табір «Вільні діти» організували для подолання наслідків російської війни проти України. Зокрема, через духовну віднову для дітей, які проживають на прилеглих до фронту територіях і постійно перебувають під обстрілами. Формування і проведення літнього табору на себе взяла команда з 5 осіб зі школи аніматорів «Віха» на чолі з отцем Василем Кінахом. Варто зазначити, що це вже другий заїзд благодійного табору «Вільні діти» від патріаршої фундації «Мудра справа» та патріаршого паломницького центру Української греко-католицької церкви. Попередній заїзд організовували для дітей, що постраждали внаслідок підриву Каховської гідроелектростанції. Додому з полону повернули ще 22 українських воїнів. Це бійці Збройних сил України. З них два офіцери, військовослужбовці рядового та сержантського складу. Вони брали участь в боях на різних напрямках. Серед звільнених є поранені. Делегація австралійських єпископів і мирян прибула з візитом підтримки в Україну. Впродовж 8-11 серпня вони перебували в Україні для того, щоб засвідчити солідарність австралійської католицької церкви та всіх австралійців з українським народом, який веде боротьбу з російським агресором. Під час свого візиту владики з Австралії відвідали військ
військовий шпиталь у Львові, де зустрілись з пораненими українськими захисниками, водночас мали нагоду ознайомитись з роботою реабілітаційного центру «Незламні». Також взяли участь у похоронних богослужіннях в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла у Львові, під час яких прощалися із загиблим військовослужбовцем Ростиславом Руденко. Упродовж цього візиту австралійської делегації від імені Блаженнішого Святослава, отця і глави Української греко-католицької церкви, їх супроводжував владика Степан Сус, єпископ Курії Києво-Галицького Верховного архієпископства. Дві російські ракети влучили в житловий будинок у Покровську Донецької області. 9 людей загинули, поранені 82 людини. Росіяни били по центру міста. Дві ракети пошкодили 9- і 5-поверхівку, приватні будинки, готель, заклади, магазини та адмінбудівлі. До слова, саме зараз діти із міста Покровськ відпочивають у дитячому християнському таборі «Вільні діти», який організувала патріарша фундація «Мудра справа». Росіяни вдарили ракетами по Запоріжжю. Були влучання по території храму святих апостолів Петра і Павла Православної церкви України і торгівельному приміщенні. Троє людей загинули, ще дев'ятеро отримали поранення, серед них 11-місячна дитина. Ракета забрала життя 43-річного чоловіка та молодих жінок 19 і 21 років. В таких жорстоких обставинах найбільш вразливими серед усіх мешканців України є наші діти. Тому особлива опіка церкви над дітьми є особливо важливою, зокрема, у цей літній період часу. Наші гори, наші Карпати сьогодні перетворилися на один суцільний великий дитячий табір, де сама природа лікує рани війни. Сьогодні наші парафії, наші єпархії, наші патріарші і структури намагаються все зробити для того, щоб чим побільше дітей приїхало сьогодні у ці чудові наші легені України. Для того, щоб відновитися, не тільки відпочити, але отримати духовний, психологічний супровід. Для того, щоб залікувати рани війни, для того, щоб відновити свої духовні, психологічні, а теж і фізичні сили. Сьогодні в горах, в Карпатах ми особливо намагаємося опікуватися дітьми наших військовослужбовців, дітьми з тих містечок, де кожного дня люди живуть під обстрілами. Зокрема, 40 дітей з нашого Нікополя, які теж щодня є під обстрілами, відпочивають сьогодні тут у Карпатах. Ми хочемо сьогодні подякувати усім тим активістам, волонтерам, вихователям, психологам, які сьогодні працюють з дітьми, організовують їм дозвілля для того, щоб справді обгорнути християнською любов'ю тих найменших, тих найслабших, тих найвразливіших. Щиро вам спасибі, дівчата, хлопці, які сьогодні огортаєте своєю увагою і любов'ю українських дітей. В цих днях перебувала в Україні делегація австралійських католицьких єпископів, які долучаються до різних благочинних проєктів в Україні, але тепер особливо приїхали особисто, щоб торкнутися ран війни в Україні. Ми дякуємо їм за цю вселенську, глобальну, всецерковну, світову солідарність усіх християн і страждаючим народом України. Боже, благослови Україну! Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті! Боже, посли свого архістратига Михаїла з усім небесним військом для того, щоб рятував наш народ разом з нашими воїнами. Боже, благослови нашу батьківщину Україну, українську землю, Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!